Ти завжди в камуфляжній кіпі. Так. Да, той самий український воїн на знаменитій фотографії в Умані. Найменш зрадів цій фотографії якраз сам Ребе. Командир кричить в радійку, типу, скидайте його просто з вікна, куля попадає йому в носа, виходить. І тут мимо мене пролітає авіабомба. Як жахне. Я повертаюся, а там летить така дура. Ланцет. Де ви є? Ти зек? Уже ні. Ну ви думаєте, що ми нацисти? А хто тобі надає допомогу? Єврей! Єврей Ребе, ну, камон. Друзі, вітаю! Маю честь представити вам людину, яку, можливо, не всі знають по імені, але я впевнений, бачив кожний на фотографії. Це бойовий медик 3-ї штурмової бригади, позивний Ребе. Да, той самий український воїн на знаменитій фотографії в Умані, який обіймається з паломником на святі релігійному в Умані. На фотографії видно, що він щасливий, радісний, але, як виявилось, насправді найменш зрадів цій фотографії якраз сам Ребе. Проблема в тому, що фото зроблене в шабат. В суботу заборонено робити фотографії. Ну, тобто в шабат я не користуюсь ліфтом, я не користуюсь транспортом, грошима та багато чого я не роблю таких речей. Тобто я не можу в шабат собі зробити там, запалити вогонь, щоб зробити чай, бо це заборонено. Да? Тобто якщо я на боячки, то це вже військовий стан, вже там можна, бо це війна. А якщо я десь, скажімо, на гражданці буду, там або був до війни, або зараз, коли там, скажімо, не на боячки, а приїхав там на хату, то я не можу в шабат собі зробити чай, наприклад. Мені треба задовго до цього подумати про те, що у мене буде субота, і що мені треба буде якось жити в суботу і не робити роботу, яка заборонена. Тому, в принципі, я попрохав автора її прибрати. Ти там був просто такий, насправді, щасливий, і людина, з якою ти обіймаєшся теж. Хто це був? Я тільки приїхав туди, тобто мене відпустили якраз на день. Я приїхав, тільки йду там по вулиці. Ну, щоб ти розумів, Умань не вся в паломниках. В Умані ж це тільки одна вулиця. Вулиця Пушкіна і все. Тобто 32 тисячі людей на одній вулиці, там робиться просто катастрофа. Поки ти пройдеш по тій вулиці, 1500 своїх знайомих побачиш, зі всіма привітатися, пообніматися, поцілуватися, от це от все. І тут приходить, ми там розмовляємо, він там запитує, а як так, а що так, а чого. Ну, це випадковий перехожий був. Саме цей, так. Да. Просто людина, ти йшов по вулиці, і він тебе зустрів і обійняв. Ну, да, це в принципі нормально, але коли він підійшов, там спитав, хто я, звідки я зрозумів, хто я, тоді так більше зацікавився. А як так сталося, що ти типу, в Україні, в українській армії, а як так сталося, що захищаєш Україну? Каже, ну, типа, а чого? Ну, давай краще їдь там зараз захищати Єрусалим, а не Україну. Я йому пояснюю там причину цього. Він каже, ну, в принципі, да, згоден. Ну, і так воно пішло. І тобто він каже, що ата цадік, тобто, що я є як праведник із-за такого відношення, скажімо, до землі, де я знаходжусь, де я живу. І тому він поцілував шеврон, поцілував руку. Чому, от він тебе запитав, чому ти воюєш не за Єрусалим, а воюєш за Україну? Я йому пояснив це простим прикладом, що якщо ти знімаєш квартиру, і цю квартиру хоче сусід десь заграбастати, ти все рівно будеш її захищати. Хоч це і не твоя власність, ти її просто знімаєш. Так? Тобто я захищаю Україну, бо я тут проживаю. Це земля, яка дала нам багато, і її варто захищати від загарбництва.
Ну, так само її варто допомагати розвивати. Тобто я не буду там вчити, як українцю бути українцем. Але допомогти в управлінні, скажімо, десь управлінні господарством якимсь, там, муніципальним господарством, там, в IT-сфері. Чому би ні? Якщо у мене є для того клепка, то я не буду казати, ні, я це буду розвивати тільки у себе. А тут я не буду цього робити, бо нащо вам моє, ви самі там все можете, а якщо не можете? Скажи, будь ласка, як ти обрав для себе таку військову спеціальність, як бойовий медик? Війна, вона призвана до спасіння життя. А саме професія бойового медика, вона є от тою квінтесенцією спасіння життя. Тобто зрозуміло, що штурмовик, який вибиває орків з нашої землі, він також спасає життя тих, хто є за його спиною. Але сама от квінтесенція спасіння саме життя – це бойовий медик. Тобто це і медик, і бойовий. Розкажи, будь ласка, про свою роботу на передовій на Бахмуті, де ти рятував людей. Зокрема, там теж був удар авіабомбою по будинку. І ти не тільки рятував життя людей, щоб їм накласти турнікети, стабілізувати, ти і відкопував людей своїми руками і з великим ризиком. В принципі, так сталося, що в цей момент якось так опять співпало, що було якесь затища, умовне затища в цей день. Я вирішив десь там з 4-го поверху зняти відосик, як у нас там все, що значить у нас тихо. Тобто на відео чути, як там бах, там все взривається. Я кажу, ну а це сьогодні тихо. Ну, типу, хочу зняти фільм 5 хвилин мого життя. Там відіслати друзям, щоб вони знали, як я живу. Просто тупо 5 хвилин зняти. Я знімаю цих 5 хвилин, і от оту останню хвилину якраз не стріляють. Ну, давай вже. Я кажу, ну камон, типа, коли я вирішив зняти, ви не стріляєте. Ну що за таке? А потім дивлюсь на таймер, проходить менше хвилини. І я кажу, йой, ви представляєте, до чого ми вже дожили, що 1 хвилину не стріляють, там, чи 2 хвилини не стріляють, а для мене вже все, капець, типа, як так, не стріляють, а я вирішив засняти. І тут мимо мене пролітає авіабомба. Як жахне. І там завалило сусіднє здання. Братан, кого завалило? Іду поможу. Сорян, робота. Де ви є? Де? Тихо, кажи. Де ти? Вивалю мішки, вивалю. Стоп. Щас роблю. Спочатку був чувак, у нього там перелом таза, я йому взяв я взяв 2 турнікета, і йому таз з'єднав і дотащив до під'їзду сусіднього будинку. Там його поклав для того, щоб він ждав евакуації. Другий, коли я вже прибіг, йому почали допомагати ті пацики, які були з ним, тобто вони шукали там домкрат, щоб там підважити. Він притомний, так? А другий чує, але в ситуації складні. Що мішає? У мене рука переломана. Бачу. Там подкапывать надо? Что ты бачишь? Надо подкапывать. Виталик, Да. а если сейчас правый домкрат, чуть под домкратом, ты можешь почувствовать, что? Скажи. А що скажи, дружина, заміни. Да я понимаю. По плечу, плечом Дивись, чуть. Іванич, по чуть-чуть піднімає правий домкрат. Оба. Давай, чуть-чуть. Підтримую дерев'яшку. Так, впираюсь. Домкрат там. Веревка не Не пойдет. шевели головою, не шевели Монтировка головою. есть в тебе? Ломік не долізе? Ломиком у тебя получится.
Їх привалило, наскільки видно, плитою. Да, Да? плита над І один притиснутий плитою рука, людина лежить на животі, фактично. Да? рукою. Я дочекався, щоб подивитися, чи немає у нього там критичних кровотеч, щоб треба було там підлізти і там зробити якусь роботу. І коли там зрозуміло стало, що тут треба звільнити і далі вже дивитися, то там залишилась бджілка. А пацики піднімали вже домкратом. А я з іншого боку цієї плити обіг, щоб розкапувати іншого пацика. Це з іншої бригади вони були, я навіть не пам'ятаю, на жаль, з якої. Щось типу 28 чи щось таке. Другий, до речі, треба сказати, що бджілка – це хто? Медсестра. Медсестра. Твій напарник по Так. бойовий. Найкраща медсестра. Найкраща медсестра. І ви вдвох пішли у цей підвал, завалений після авіаудара. Да. Тобто вона була весь час поруч, взагалі там не було ні. Ну, тобто я туди залазив вниз, в ямку, яку розкопував руками, вона поруч стояла, що треба було подавати, там, присвітити, оце все. Да, тобто вона весь час була поруч. Дуже важко до нього достати. Тут? Так. Чи з тої сторони теж? Ноги, плюс-мінус орієнтировочно, ноги і голова. Черт. Там надо плиту, нахуй, но там под столом, блядь, ногу зажала и на жопе кастрюля, она держит плиту, блядь. Кастрюля держить плиту. Де там друга? Нога, вон одна нога. Є, а друга. Не видно? Ні. У нас собака. Розривай. Тут не вийде. Больно, хорошо. Воно могло завалитися, Звичайно. бо пацан типу, лежав це все було там місиво, да? Але загальне місиво трималося на століку і стульчику. І цей стілець... Тобто плита спиралася, отам є на відео в тебе, ми бачимо, як людина ще одна придавлена, вона на стільці, ноги вивернуті, тобто і плита теж там той притискає. тазик був кусок стола і загалом цей стілець. І для того, щоб його звільнити, треба було цей стілець підрізати. Ми знайшли акумуляторну, типу ці пацики, які з цієї бригади дали акумуляторний реноватор, щоб можна було підрізати. І я вже підрізав і там було дуже шейді, бо не зрозуміло було, я підріжу і воно все разом зі мною. Тобто пацик сам, я так розумію, думав, що це все, він вже просив останню сігу. Оцей хлопець, який був привалений плитою, у нього було так останнє прохання, да? Ну, це звучало саме так. Ручку, бля, по рутях. С той стороны, бачишь? Де? Вот это, Ну. блядь, начинай раздавать. Роздолбай сидушку, собака, уходь. Она сейчас победит. Ні, він потім попросив ще попити, а потім ще попросив щось перекусити. Йому там на відео кажуть, ти чого, охренел вообще? Яке ще? Там лежи, тебе спасають, то і те саме. Це прикольно було. Але він молодець, він дуже гарно тримався. Попри те, що йому було дуже, дуже боляче, він гарно тримався. Вам вдалося їх витягнути звідти? В Бахмуті, от серед того, що ти робив, я бачу, що в тебе багато там пов'язано відео з тваринами. Окреме відео в тебе, як ти рятував не тільки людей, а навіть кішку врятував. Котиня. Кішка м'явкала. Просто при якомусь прильоті кусок тої ОСБ-плити, яка закривала вікна, воно відійшло і вибило вікно. І кішка змогла вийти через це вікно на кондиціонер, і з того кондиціонера вже м'явкати, походу, на допомогу. Бо той м'явкіт, що чути на відео, то явно про допомогу. І ти почув цей заклик і вирішив їй допомогти. Але як ти туди забрався? Як? Прийшлось якось лізти. А в квартиру саму зайти було неможливо? Як? Вскривати?
Я ж не злодій і не мародьор якийсь, щоб вскривати квартиру. Ти не заходив там в Бахмуті, навіть у розбитих будинках квартири? Ні, звичайно, да. Звичайно, да. Тобто, дивись, різниця між мародьоркою і військовими потребами, вона саме в тому, що якщо я щось використовую, я використовую. Тобто я беру щось для використання. Це при військовому стані це норма, це дозволено. Але ж я не забираю його з собою додому. Тобто, якщо мені потрібна подушка, я її візьму в якійсь квартирі, бо я її використовую. Але ж я ж не буду з тою подушкою їхати там додому, бо типу, я намотив цю подушку. Ну, а тут, як ти потрапив до квартири? Мені простіше було залізти по балконам на цей 5-й чи який там поверх. Кот, таке враження, що він не оцінив і відбивається від тебе. Він здичавів. Він бігав по всій квартирі і ховався. Тобто кіт здичавів. І я його накинув просто. А що з ним було взагалі? Що там воно на шиї було? Це шматок банки, горлишко від банки. Ну от, кіцька мене покусала. У неї на шиї банка розбита. А тут залишили її оце пісок десь. А це був домик, напевно. Але після прильоту нічого нема. Вон корм ще якийсь є, тут мішок був. Тобто коту, походу, залишили корм, а воду-то не залишили. Ну, типу, на що котам пить воду? І уїхали. І зачинили квартиру. Да. Тобто, а потім ж, і що кіт наробив в хаті, понятно, що дуже давно їх не було. Десь вліз якусь банку. В банку, щоб попити води. Потім ту банку розбив, там видно було ці. Походу, якось розбилась та банка. А ця горловина залишилась з гостряками. Ти нормально? Покусала мене всього. Коротше, я її магазином відбив. О, нормально. Я її магазином відбив ту банку. Все, закутую в палець. А, куди не гризи? Не гризи банку! Це стекло. Що було з цим котом далі? А я знайшов тьотушку, яка десь там в гаражі у себе тварин приймала, типу, зі всієї Бахмут? округи, да. Розкажи, будь ласка, про оцю історію, як ти рятував, як ви з вашою командою рятували одразу 3 полонених. Чувак стоїть просто, він там, у нього рука десь там, щось я не пам'ятаю, кусок біцепса вроді у нього винесений, десь там в бок йому прилетіло щось, вроді все, оці 2 чи 3 там у нього там якісь. І він стоїть, я кажу, стопе, щас я тебе запакую. А я не можна, я вийду перекурюю. Такий, ти нормальний. Ну, по-перше, типу, ти стоїш не зв'язаний, тобі надають допомогу, ти ще підеш перекуриш. Не можна, кажу. Ну, ви думаєте, що ми нацисти? А хто тобі надає допомогу? Єврей! Єврей Ребе, ну, камон. Він так, не-не-не, я в это никогда не верил, вот это вот все. Ну, у чувака питають, по-моєму, у нього це питали, вроді у нього спитали, ти зек? Уже нет. Ти багато разів ризикував собою. Скільки разів ти був поранений, скільки разів ти отримував контузії? Офіційно я виїжджав на відпочинок 2. Один з разів це коли в нас прилетіла авіабомба. Це був великий бабах. Це теж було під Бахмутом тут? Це під Кліщівкою було. Під Кліщівкою. Ну, типу, нам до каналу. На адреналіні, на тому всьому. Ти такі, але ти розумієш, що треба діяти. І якимось чином я вирішив, що треба подивитися, що сталося, бо, ну, можливо, щось треба зробити. І коли я вибіг, я побачив там щось не так. Ну, типу, то, що велика яма, і там все. Ну, там йолка була така, що таку йолку ставлять на площах обласних центрів на Новий рік. І її просто здуло від того взриву. Ну і далі ми перемістилися ще ближче на канал. Вже під самим каналом стояли. Да. 3-я штурмова пішла у наступ, і медики супроводжували цей наступ на передовій. Да. Тобто ми вже були на каналі,
Ми мали заїжджати прямо на, ну, типу, прямо за каналом в бліндажі, але у орків не оказалось нормальних бліндажів. Просто тупо не було нормальних бліндажів, куди можна було заїхати. Але суть в тому, що ми заїхали в один із нормальних бліндажів біля каналу. І в один із виїздів, коли треба було евакуйовувати поранених та вбитих, я сів в беху, ми поїхали на виїзд, ну туди, ну типу туди, в саму, я матюками не користуюсь, так що я не знаю, як це по-іншому назвати. В самий, мені не подобається слово саме пекло, але от воно таке було. Тобто ми приїхали, там все літає, все там то, ти вибігаєш, стараєшся так пошвидше там зробити. Тобто ти то стоїш і ти бачиш, як над тобою міна пролітає. А стрілячка, от це от все, ти загружаєш всі тіла, приїжджаєш уже там виїхав за канал на свою точку, вигружаєш тіла, ну, спочатку там поранених передаю, там кому треба було швидко зупинити кров, там, то зробив, а потім бджілці віддав на її частину роботи. Ну, типу, свою частину зробив, і бджілці віддаю на її, і побіг вигружати тіла. Коли я вигружаю тіло, кладу от загиблого бійця, якраз кладу в чорний мішок. А є певна процедура, що треба зробити, там цінні речі сфоткати обличчя, якщо є там документи, там ну, щоб було зрозуміло, хто це, щоб було видно обличчя, щоб було видно всі цінні речі, які я передаю. Тобто, якщо вони на ньому, якщо ні, то я вкладу в пакетик, запаковую і є там в кармашок. Тобто ціла процедура. Там годинник фоткається, там то-то. Якраз коли я опустився там на коліно його фоткаю, я чую якісь жужжання. Я повертаюся, а там летить така дура. Ланцет. Єрунда, там в спину прилетіло, в руку прилетіло, черепно-мозкова відкрита. Тобто в мене ще дирка така в голові, там кості стирчать. Відкрита черепно-мозгова А я ще- травма. а Я не я- думаю, а що ще- це а я можна ще- сказати нічого. Та я ще бігаю, там намагаюся знайти бійців. Я ще поліз на беху її тушити. А, беха ж загорілась. Беха загорілась, я її поліз тушити. Там. Мені кричать, та ні, треба втікати, треба там за бліндаж десь там залізти, залягти, бо зараз все буде детонувати. А потім в Дніпрі я такий, і все, привіт, в Мечникова. Тобто ні ходить, ні розмовляти нормально, ну, коли там все проявилося. Але я втік звідти. Втік з лікарні. Да, я саме виписався. Ну, я розумію, що я можу. А я повернувся назад в стрій. Бо вони думали, що я там ще десь на реабілітації, там от це все. Друже, скільки ти отримував всього ще контузій, які офіційно не зареєстровані? А я не знаю, ми що це зрахуємо? Воно десь там голова болить, десь там хочеш бліванути, ну і ок, типу це в порядку вещей. Скільки разів були уражені передові евакуаційні пункти, на яких ти знаходився і рятував людей? Постійно. Постійно це 10, Постійно. 20 разів, 30. Постійно, ну типа реально постійно. Стрельнули авіабомби, вона прилетіла, а якраз дивним чином їхала машина. Вона проїжджала мимо цього нашого стаб-пункту, і цю авіабомбу частину вибуху прийняла просто на себе. Це на цьому І- фотографії, де в тебе повністю брюки в крові. Оця буханочка. А там чуваки сиділи в тій машині, 4. 3, виходить, що ми спасли. Ну, я їх тупо дотаскував до точки, віддавав бджілці. Бджілка їм ставила вену, там знебол туди-сюди, антизитрони від блювоти, бо ж, ну, типу, прямо від мене в 5 метрах ця авіабомба вжахнула. У них так само. Але Тобто- вони ще в машині сиділи, як в цьому, в колоколі сиділи, вони бом, звісно, що у них там блювота, всі діла. 3-го я почав витаскувати, а машину ж розкорочило, і зверху така дирка, я через цю дирку його тащу, він же в броніку, тяжкий, ніч на дворі, нічого не видно, він весь в кровяші, скользький, я його тяну, кажу, ну допоможи мені хоча б там рукою, а він каже, а у мене нема руки.
Йошкін крот. Я його витягую, починаю там десь кров зупиняти. Ну, коротше, четвертого не змогли просто реанімувати, бо тупо не хватило часу. Бо, ну, тобто, всіх повитягуєш, до четвертого вже приходиш, і він уже стікає кров'ю. 4 людини в машині було. Да. Так Це само був цілеспрямований удар авіабомбою по Да. вашому евакуаційному пункту. Да, це по радіоперехватам сказали, що вони потім відзвітувалися, типу, єсть, все зробили. Я не можу назвати нічого, чим би в нас ще не стріляли, от реально. В один день фосфор, так гарнесенько, і ми просто тупо дивимося, там, віднесе вітром, чи віднесе, відходить, чи не відходить. А, вроді відносить, ну все, відносить, все, пішли спати. І весь горизонт горить. Все Ну, горить. не горизонт, а це гора. Ну, це раз сильніше накрило, чим той. Так. В слідуючий день там щось ми сидимо тут як заваняє. Хто напукав? Стрельнули хімічною якоюсь хімічною зброєю. Сльози, все пече, починаємо десь шукати, як що робити. Типа бджілка вирішила десь на верха підніматися, щоб дихати більше. А в мене ще одне співпадіння. Про чудеса, да? Тобто я просто тупо йду, дивлюсь, висить протигаз. Такі, нормально. Беру протигаз вдів. Скільки поранених Більше ти 1000. прийняв? По підрахункам нашої медичної служби це більше 1000. Але так, щоб саме життя спасти, тобто, що без нас з бджілкою вони би втратили життя, до 20, напевно. Так, що саме життя спасти. Так, щоб спасти не просто життя, а спасти кінцівку, витягти життя, тобто витягти чувака, щоб він стабілізований був. А були такі случаї, коли треба було просто там надати ту допомогу, без якої він би стік кров'ю і також втратив би життя. Тобто у нього не було ще загрози життю, але без допомоги була би загроза життю і втрата життя. Тобто це теж там дуже багато. Люди, яким, тут складно сказати про що саме ми говоримо. Наш комбат просто 80-го рівня комбат. Я був просто на нарадах, як плануються операції, і бачу, як це робиться, наскільки продумано, наскільки є комунікація. Комунікація з підрозділами, комунікація з командирами ротними, з взводними. Тобто все приймається до уваги. Тобто приймаються до уваги будь-які коментарі, а не кажеться, що ми робимо так, тому що я командира то розстріляю. Ні, тобто, якщо ми говоримо, так само, як і ми з медичною, тобто ми проговорюємо, що треба зробити так і так і так, командир то слухає, приймає рішення і каже, якщо ви кажете, що так треба, значить так треба. І так само начмет. Начмет просто, це найкращий начмет. Взагалі, я вважаю, тобто, якщо він найкращий в 3-й штурмовій, значить він взагалі найкращий зараз в армії начмет, бо оті рішення, які він приймає, дивись, взагалі, як це робиться по воєнній справі, да? Радянській воєнній справі, як воно робиться, що мають бути взводні медики, ротні медики, батальйонні медики і бригадно вже. На рівні взводника, зводник там тягне, десь там замотав, притягнув до ротного медпункту. На ротному медпункті десь там зробили ахале-махала і вже доставили до батальйонного, де вже можуть робити якісь там більші маніпуляції. А далі вже з тими більшими маніпуляціями кладуть на медичну евакуацію. Медична евакуація, тобто, якщо до медичної евакуації десь там на джипі можуть, на тачанки, на чому завгодно притащить, то з батальйонного вже на медичній евакуації, тобто на амбулансі вже доставляють до госпіталя, де вже там рентгени, все що завгодно, вже судинний хірург є, вже може все робити. То в нашому батальйоні це робиться вообще, на рівні, я скажу так, що у нас був американець, який прифігів з того і сказав, я ніде не бачив, щоб так зашибісь вони зробили. Інтернаціональний легіон. Він сюди приїхав до мене з командиром Інтернаціонального легіону, показав на мене пальцем, сказав, оце медики, які роблять роботу, просто зашибісь.
Я йому привіз мені в подарунок медичний рюкзак, офігенний, дуже класний медичний рюкзак, подарував. І сказав, я хотів з командиром тебе познайомити, щоб наш командир інтернаціонального регіону сказав вашим командирам 3-ї штурмової, що ви зашибісь медики, що ви робите то, що ніхто не робить на стабіках. Да? Це організував, щоб ми могли таку роботу робити. Тобто, коли ми виїжджаємо нашою бригадою, нашою командою на передову, розгортаємо медичний пункт стабілізаційний, куди доставляють, куди 5-10 хвилин доставили бійця, ми повністю його стабілізували, ми його можемо покласти на транспорт готовим. Все, йому більше умовно нічого не треба. Ну ми ми кожному міряємо тиск. Ми кожному тиск міряємо напереді. Для чого? Для того, щоб знати, чи в нього не підвищений тиск. Якщо він підвищений, ми йому ставимо крапельницю, яка збиває тиск. Для чого? Для того, щоб у нього не було такого тиску, який призведе до кровотечі, яка у нього можлива. Або внутрішня, або внутрішньочерепна, якщо у нього є контузія. Тобто ми напереді міряємо тиск. Хто це робить? Та ніхто. Кладуть на джип і везуть кудись, десь спасуть. Юрон організував саме отаку роботу, що у нас найменше вообще втрат. У нас не тільки найменше втрат, у нас майже до нуля зведена втрата кінцівок. Розкажи, друже, ще про твою службу в 3-й штурмовій бригаді. От в російських медіа постійно там Азов, батальйон Азов, полк Азов називаються нацисти, націоналісти. В основі 3-ї штурмової бригади багато азовців, командир Білецький. Скажи, будь ласка, як тут в 3-й штурмовій бригаді ти воюєш, живеш, як тут колектив і як тут ставлення до людей з різними поглядами, різними віросповідуваннями? Та тут розказувати якби нема чого. Розумієш, проблема у русні в тому, що вони плутають націоналізм з нацизмом. Тобто для них це що ти ленінець, що ти ленінградець, це одно і те ж. Так само і тут. Нацизм, национализм, яка різниця? Нацики, все. До полномасштабного вторжения я разговаривал исключительно по-русски. Вообще никогда по-украински не разговаривал. Все это знали. Я разговаривал в горсовете по-русски. То есть в горсовете на заседании я в микрофон по-русски говорил свои вопросы, комментарии, все, что нужно было, да. То есть когда нужно было участвовать в каких-то В західноукраїнської... В Рівному. Західна Україна. Виключно. Але... Но с первым днем войны я перешел исключительно на український язик. І я спілкуюся виключно українською мовою зараз. Ніколи, тільки зараз. Бо буде аудиторія, яка буде то слухати, які то почути від мене особисто. Що я русскоговорящий. Був. До 24 лютого. Так. А тепер вони звільнили. Вперед, звільнили. Я спілкуюся виключно українською мовою. Захищаю Україну. Ну і що ти скажеш про колектив взагалі 3-ї штурмової? От через тебе, через руки пройшло 1000 поранених. Велика кількість. Красавчики. Ти знаєш, я думаю, ти бачив відео в інтернеті, де чувак читає молитву націоналіста. Це через мої руки він проходить. Україна, свята мати героїв, зійди до серця мого, линь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю. В принципі, багато хто питає, як так виходить, що стільки відео, що стільки часу є знімати відео, траля-ля. Насправді, випадків дуже багато і дуже малий процент ти вспіваєш якось засняти. І цей випадок був таким самим. Тобто він приїхав, там історія була яка? Іде штурм. Один штурмовик наступає на лепесток, которых не бывает, их нет, они запрещены.
наступає на ліпісток, в нього відриває ногу. Він падає сідницею на інший ліпісток, йому відриває шматок суглоба взагалі. До нього спішить його командир, щоб надати йому допомогу. Обходить його і наступає на третій лепесток. Йому також відриває ногу. І цих двох бистренько до нас доправляють. І поки вони не стікли кров'ю, я там махалай, типа, і йому ноги мотаю. У нього нема ноги. Бджілка ще не вспіла йому ввести знеболення. І він для того, щоб може не відключитись. От та реакція у нього від болю, він читає молитву українського націоналіста. Свята, могутня, соборна, слава Україні! героям слава, Слава нації! смерть ворогам, Україна! понад усе, Україна! понад усе, Україна! понад усе. По молитві. Тобто він лежить і читає азовську молитву. Я йому ногу дороблюю, бджілка йому доводить препарати. А я йому там ще другу ногу, там у нього ще по мілочам було. Але ми трошки прифігіли. Він такий спокійний при відірваній нозі. Без знеболення. Ти питаєш, які пацани? До мене пацани приїжджають, ну типа, у нього відірвана повністю плече. Ми йому там туди-сюди, бджілочка там йому намагається поставити вену. Я дивлюся, де саме, в якому місці у нього судина, щоб її пережати. А він сидить собі, сидить. Я говорю, чувак, ти в порядку взагалі? А він, да, просто типу задумався. А що він не відповідає, да? Друже, ти тут? Да. Тебе як звати? Віталій. Чудово. Ні, Мене бджілка. нормально, я поки дивлюся на це, воно як-то Да? концентрується. Тебе заспокоює це? Да. А таких випадків, ну, дофіга. А дзюдо? Я чую по радійки дзюдо 300. Я такий, йолки-палки. Та, ну, типа, братіш, це вообще, типа, осколкове в спину. Там. Це твій друг єврей. Да. А дзюдо нема. А він 2 дні ще з тим осколком в спині бігав. Він до мене приходить, а у нього осколок в спині прямо на якому там, на 5-му позвонку. Позвонку. Не вийшло. Я такий, типу, братан, ти серйозно? А якби ти там десь дзьобнув тим позвонком? Ну, а що, робота. Штурм. Був у нас один чувак, я навіть не пам'ятаю його позивний. Коротше, історія така. Вони зачищають там на вулиці будинок, а там уже боячка така між будинками. Тобто будинок стоїть, будинок другий і 2 вулиці. І оці от 2 будинки в одному кварталі. Один типу наш, один орки. І вони перестрілюються між ними. Вони стоять в кімнаті, там 3 чи 4, забігають військові, типу свої, все нормально. І він так підходить, цей свої, підходить і каже: а що це у тебе за ленточки? І тут вони всі розуміють, що відбувається. І починають стріляку прямо в кімнаті. Гранати друг друга кидають, там десь кандагар повний відбувається, бо там кімната загоряється. Пацики питаються через вікно виповзти, відстрілялися, через вікно виповзти, бо з тої сторони вже підбігають слідуючі. А вони десь за холодильник хапаються, опіки на руках, от це все, питаються так якось звільнитися. Там ще історія була, що треба було хтось поранений з 2-го поверху спускати. І командир кричить в радійку, скидайте його просто з вікна, бо ви всі там залишитеся. Просто скиньте його з вікна. Уже буде як буде. Ми слухаємо по радійки, звіздець робиться. Коротше, чувак стоїть біля дверей, відстрілюється, і якраз коли він відстрілюється, в нього стріляють, куля попадає йому в носа, виходить, він приїжджає до мене, він навіть дихає тим носом. Тобто кульове поранення в нос, у нього ні кровотечі, він навіть дихає тим носом. Наскільки може повести? Хочеться задати питання про твою релігійність. Вона допомагає тобі на війні? Дивлячись, що розглядати що значить допомагає. Ти виконуєш якісь обряди, ти носиш постійно кіпу. Да. Да, до речі, покажи.
То і в кіпі зараз? Так. Так. Ага. Ти Ну, завжди так. в камуфляжній кіпі. Да. А можеш показати кіпу, яка в тебе кіпа? Що там? Угу. А ну, покажи, будь ласка, на камеру. Значить? Да. Ну, тобто, да. Така спеціальна кіпа. вишивка. Да, це подарунок від Дніпровської синагоги. Дякую вам. Тобто, да. Ну, Ти завжди в кіпі. Ти Є моменти, коли не в кіпі, але це не проблема, коли у тебе є кепка або в тебе є каска. Тобто у тебе покрита голова. в тебе постійно ти носиш бороду постійно, і ти не голишся, ти періодично заплітаєш. Ну, це не головне в юдаїзмі, насправді. Ну, от ця обрядність, да? Ти вживаєш некошерну їжу? Ні, ні. Тобто кашрут, шабат, оці всі ці теми, типу там на пейсах не їсти квасного. Ну, тобто, ну, повністю. Я повністю релігійний, так. Я вже другий Песах на фронті святкую. Тобто оце на відео, де там викладено, де я шукав петрушечку, це якраз на Песах, на Пасху. У мене зараз бойова задача яка? Петрушечку знайти. Якщо буде петрушечка, кричи. Щавель теж підійде. Що це за відео? Два бійця в повній бойовій готовності, тебе контролюють місцевість, а ти ходиш і шукаєш щось зелене. Дивись, це був розвідвихід, і я був провідником. Насправді я був провідником. Можна туди, можна сюди. Я проводив до оркських позицій вже. Тобто це вже був взятий залізничний вокзал. І я кажу, типа, так, стопе, мені ще треба седер. Ну, седер – це підготовка до пасхальний стіл. Та? І мені треба були горькі трави. І я розумів, що десь на чийомусь городі може бути там якась петрушка чи щось. І тут чесник. Все, пойдет. Є! Чесночок. Це чесночок. Ура! Живем. Бойова задача виконана. Чеснок чесно добитий. Скажи, друже, що ти плануєш робити і як плануєш жити після перемоги? Найперше це, звісно, обійняти дочку. Привіт, Діна. А далі як жити? Хотілося б, щоб країна була новою і її можна було розвивати. І я готовий в тому допомагати, приймати в тому участь. Дякую, друже, і дякую тобі за те, що ти робиш, за ту місію, яку ти виконуєш. Дякую. Кожне твоє слово – це було від серця. Дякую.